Закритих вікон та дверей інколи для безпеки житла виявляється замало. Вінничани страждають від квартирних крадіжок. Під найбільший ризик підпадають ті, хто проживає на перших та останніх поверхах. Людмила з цією проблемою зустрілась у себе вдома. Після інциденту жінка озброїлась сигналізацією. Як я проживаю на першому поверсі, от я залишилася вдома сама. Ну, мабуть, хтось ще намагався мене злякати чи намагалися увірватися в квартиру. От, і після, звичайно, такого пережитого страшного випадку, я вирішила обладнати квартиру сигналізацією. Після встановлення сигналізації та кнопок охорони квартиру залишили в спокої. Жінка навіть випробувала, як працює охорона. Каже, державна служба приїхала миттєво. В ДСУ ж частенько стикаються із хибними викликами. Загалом найбільше пограбувань відбувається у період відпусток, тому у літню пору служба охорони вже традиційно зменшує плату за встановлення сигналізації вдвічі. Повна вартість такого обладнання, в середньому обладнати квартиру однокомнатну з одним датчиком, це вартість в межах 3000 гривень. Знижкою. Якщо без знижки, то ви умножите, це буде десь 5-800, біля 6000. Як повідомляють у міліції, лише за останні 4 місяці зловмисники пограбували 200 помешкань. У жодній з квартир ані сигналізації, ані тривожних кнопок встановлено не було. Операція «Квартира» триватиме до 31 травня, а отже, аби убезпечити свій куточок від чужих рук за зниженими цінами, вінничани ще мають час. Інна Кондратюк, новини, телеканал «Еверест».